Мене звуть Санчук Костянтин. Мене звуть Василь Підгірний. Мене звати Олександр Чупринюк. Мене звати Самах Максим. Мене звуть Олександр. Мене звуть Фузікш Євген. Це велопробіг українців в Європі. Велопробіг пройде 10 тисяч кілометрів через 16 країн, 3,5 місяці для того, щоб фінішувати в результаті в Одесі на 24 серпня, на День Незалежності. Велосипед – це є ефектно, це є спортивно, на це звертають увагу, про це говорять, це дивляться, і тим самим ми підвищуємо наш імідж. Це є одна із цілей також нашого велопробігу. Це повинен бути масштабний, на межі людських можливостей, марафонський велопробіг для того, щоб привернути якомога більше уваги. Зібрати внушительну суму для допомоги людям, постраждалим в цій війні. Повернути до проблем реабілітації атошників. Подякувати тим людям, які допомагали на протязі 2 років воювати. Воїн – це елітарій нашого народу зараз. Воїн захищає нашу батьківщину. І ми, всі інші члени суспільства, маємо максимально допомагати нашим воїнам, щоб зберегти мир, отримати перемогу і розвиватись далі, як європейська країна. Подякувати українцям, які живуть за кордоном, за ту допомогу, яку вони надавали, починаючи з Майдану і по сьогоднішній момент на сході України. Не буває чужих воїн, як ми це бачимо на прикладах Грузії, Абхазії, інших країн. Тоді більша частина українців взагалі відхрещувалась від цього, тому що це десь далеко, це нас не стосується, ми ж Україна. Прийшов певний час, і це в нас відбулося. Ми, українці, на власній, скажімо так, шкірі відчули, що не буває проблем, які нас не стосуються. І якщо в Україні зараз іде війна, то це війна не просто за територію України, а це війна за цінності, європейські цінності. Тому Україна – це зараз таким форпостом Європи. Ще хотілося б сказати декілька слів про нашу команду. Якщо хтось думає, що в нашій команді суцільні спортсмени, професіонали, які можуть подолати 10 тисяч кілометрів за 100 днів, то це не так. В нашу команду входять абсолютно різні люди. Це і атошники, учасники бойових дій, наприклад, Костя Мандрівник. Також у нас є Максим, який є айтішником і кулеметником, брав участь у бойових діях. Є хлопці-інженери, які працюють в сфері авіаіндустрії. Інші громадські діячі, спортсмени-любителі. Я для чого це кажу, тому що якщо ви ставите перед собою якусь велику ціль, так же, як от зараз подолати 10 тисяч кілометрів, то це доступно і можливо абсолютно всім, якщо у вас є така річ, як віра і бажання зробити щось велике, а в даному випадку ми робимо щось велике для своєї батьківщини. Ми знову ж таки хочемо привернути увагу до проблем реабілітації воїнів АТО, хочемо розказати про те, що зараз відбувається в країні, а саме в розмовах з діаспорами, з представниками тих країн, в які ми проїжджаємо і безпосередньо розповідаємо про те, що відбувається в Україні, з перших вуст від тих людей, які воювали, які бачили всі ті події, які там відбуваються на власні очі. Але окремо, ось для прикладу, окремо я хотів би навіть сказати про нашого одного із учасників, це Євген Фузік. Він є бійцем, причому бійцем не тільки на фронті, а й бійцем по життю. Женя тут в нашому велопробігу представляє 95-ту аеромобільну бригаду. Він воював в зоні АТО, в зоні Спартака, Донецького аеропорту. І отримав там кульове поранення, поранення ноги. Але це не завадило Євгену після того, як він пройшов певний період реабілітації, прийняти участь в нашому веломарафоні. Мене вже Олександр Чупринюк представив. Ви знаєте, що я боєць 95-ї бригади, отримав поранення, завжди мав активну позицію життєву, громадську. От, приймав участь невелику, але був на Майдані, допомагав хлопцям. Після того, як в нас відібрали Крим, от, я вирішив піти в АТО, от, пішов. Трохи не дослужив до, ну, до мобілізації, отримав невелике поранення, от, проходив реабілітацію десь біля року.
Зараз мені дозволяє нога їхати, кататися на велосипеді. Колись займався велоспортом, тому це мене, як мене підштовхнуло, що я зможу з хлопцями подолати 10 тисяч кілометрів. Я вважаю, що це дійсно великий вчинок, вчинок справжнього десантника, військового, який, окрім того, що вміє професійно захищати нашу батьківщину, ще й проявляє гідно свою громадську позицію. Тому я кажу людям, робіть щось, допомагайте якось, або там, на сході, або тут у нас. І якби в нашій країні було більше таких людей, то ми б дуже швидко отримали таку бажану перемогу. Не треба просто там казати, що я патріот, треба щось робити для цього. Або йти в АТО, або якось допомагати людям, які знаходяться там і захищають вашу країну. Тому що якщо не буде там, то все це прийде сюди, до нас, до Києва або на Західну Україну. Україна стримує зараз ту агресію, яка направлена не тільки проти нас, українців, а й взагалі направлена проти, я б сказав би, навіть творчості і творчості людського початку в кожному із нас. Треба це просто сприймати як, як це воно там і воно до сюди не прийде. Хотілося б, щоб європейці оцінили це, підтримали наш велопробіг, а краще, щоб долучилися, взяли свої велосипеди, переглянули ще раз наш веломаршрут, і ми б з радістю приїхалися з нашими друзями. Європейцями з різних країн по таким прекрасним країнам, як Франція, Італія, Іспанія, Португалія. Люди позитивно відгукаються про нашу ініціативу. В нашій команді наразі зараз є 7 учасників, є представники з усієї України. Цьому велопробігу передувала дуже важка підготовка. Веломарафон стартував 15 травня з міста Львова. Нас супроводжувала львівська велоспільнота. Ми дуже вдячні їм за це, за те, що ми проїхалися такою красивою велоколоною містом в супроводі поліції. Поліції також дякуємо за супровід. І стартували ми і поїхали до Польщі. Це перша країна нашого призначення. Особисто я не перший раз їжджу велосипедом по Європі. Кожен раз відчувається контраст між Україною і Європою, безпосередньо Польщею. Покриття асфальту набагато краще, ніж в нас, набагато приємніше їздити, набагато легше долати дистанцію. В Європі, в Польщі, зокрема, ми мали декілька вже зупинок, таких зупинок, як в місті Замость, в місті Люблін побували, також проїхали місто Гарвалін, але ми мали там переночувати, але все ж таки вирішили доїхати достроково до Варшави на день раніше, тому що погода цьому не сприяла, бо йшов сильний дощ. Декілька слів розкажу на тему заходів, які відбувалися в Варшаві в зв'язку з велопробігом. В нас був невеличкий такий наш проїзд з українською символікою. До нас долучилися і представники посольства, і також повноважний посол Андрій Дещиця. Ми їм дуже вдячні за сприяння і за їхню участь. Спільно ми проїхали трасою аж до пам'ятника Шевченку. По дорозі зупинилися біля посольства і хвилиною мовчання, і також покладанням свічок біля таблиці, присвяченій Небесній Сотні. Відвідали ми також посольство нашого північного сусіда, можна так сказати. І там ми нагадали про те, що сьогодні річниця сумних подій для нас, українців, для Криму, для кримських татар. І ми показали, що ми пам'ятаємо про них. Також привітали Джамалу з перемогою в Євробаченні. Це дуже знакова і важлива подія. Ми вдячні нашим митникам, вдячні польським митникам за швидкий перетин кордону, за сприяння нашому веломарафону. Розуміння того, що ця справа важлива не тільки в Україні, а взагалі в Європі, тому що ми є продовжувачами європейських традицій, європейських цінностей. Нас чекає візит у Вроцлаві, де нас зустрінуть наші друзі з фундації «Україна». Ми їм дуже вдячні за допомогу і за те, що за підтримку. І хочемо всі їм передати наші вітання. Чекайте нас в гості. На жаль, в Україні зараз така ситуація, що не всі погоджуються приймати участь в соціальних проєктах. Більше всі орієнтовані на якусь економічну вигоду чи вигоду власного піару.
От, і тому ми, організовуючи наш велопробіг, зіштовхнулися саме з цією проблемою. У нас є спонсори, ми дуже вдячні їм за це, тим, що вони допомагають. Але хотілося б, щоб в майбутньому таких, скажімо так, організацій, людей, патріотів ставало більше, тому що ця соціальна складова, вона надзвичайно важлива. Вона набагато важливіша, ніж власна вигода чи піар своєї власної компанії. Ми багато зверталися до розкручених брендів, по суті, які не потребують якогось піару, тому що вони вже здобули все, що їм потрібно. Але вони нам відмовляли. Відмовляли по ряду причин, можливо, навіть тому, що не вірили в нас, що ми можемо проїхати цю дистанцію. І ми бачимо по Фейсбуку, що коли ми загрузили, коли перегляд наших сторінок був досить низький, і коли ми загрузили вже, завантажили першу фотографію з нашого туру, що ми вже вирушили, що ми вже виїхали зі Львова, що ми вже пересікли кордон, що ми вже в Польщі. Ми побачили, як стрімко зросла кількість переглядів і взагалі підтримка людей нашого велопробігу. І вже потім почалися з'являтися певні дзвінки, типу, чи можемо чимось допомогти. От, я більше ніж впевнений, що чим далі ми будемо рухатися по нашому марафону, тим більше буде якихось пропозицій. Тому ми відкриті для всіх, і для спілкування, і для партнерства, але хочеться, щоб це було від душі, хочеться, щоб це було щиро, і щоб це було заради нашої спільної цілі. Дуже дякую всім хлопцям, які до цього долучилися, це і волонтери, і велику роль зіграли всі учасники. Незважаючи на те, що ми проїхали всього 4 дні запланованих 100 днів веломарафону, ми зіштовхнулися з рядом певних труднощів, які ми вдало розрулюємо, але все ж таки в нас є певна проблема з автобусом, автомобілем, який забезпечує нас перевезенням їжі, запасних частин до велосипеда. От, тому, користуючись нагодою, сподіваємося, що цей ефір, запис побачать люди, організації, які захочуть нам допомогти в досягненні нашої цілі. З вирішенням цієї проблеми з бусом, адже він потребує запасних частин. Так сталося, що ми його тут придбали вже в Європі за дуже дешево, тому що один із спонсорів, який нам планував його надати, не надав цей бус користування. І ми, щоб не відкладати наш велопробіг, який вже ми запланували, просто приїхали в Європу і купили за дуже дешево у знайомого цей автомобіль-бус. От, тому наша каса, скажімо так, дещо спорожніла. От, всі ми люди не такі супербагаті. От, але все ж таки хотілося, щоб організації, партнери нам допомогли з вирішенням цього питання. Можна сконтактувати з нами, написавши нам Facebook, або ж звернутися на сайт samchuk.org. І ми можемо обговорити всі моменти співпраці. Ще також хотілося б сказати про тих спонсорів, які вже є. Та проблема, яка в нас була, це відсутність шосейних велосипедів для всіх учасників веломарафону. Зараз шосейний велосипед коштує не так і дешево. Тому команда Команч, фірма Команч, надала нам в користування 3 таких велосипеди для того, щоб ми їх протестували на відстані 10 тисяч кілометрів, за що їм Команчі дуже вдячні. Також ці велосипеди ми спорядили антиприкольними покришками, що є такою зараз ноу-хау, новинкою в Європі компанії Танус. Це покришки, які ми будемо тестувати на 10 тисячах кілометрів. І впевнені в тому, що вони не проколяться, і це нам зекономить час, і сили, і здоров'я подолати весь маршрут. Іншим спонсорам, особливо тим, які предоставили харчі, це супермаркети «Фуршет». Вони радо надали нам дуже багато їжі, якої має нам вистачити на основну частину нашого марафону. Нам допомагали і громадські організації, і урядові організації, і комерційні. Тому хочу за все це подякувати. Ми поставили собі за ціль зібрати суму коштів для допомоги людям, які постраждали внаслідок війни, і також акцентувати увагу на реабілітації воїнів АТО. Я надію, що нам удасться добитися цієї цілі за ці 100 днів і за ці 10 тисяч кілометрів, які предстоять нам ще впереді. Тому я тут і тому їду з хлопцями ці 10 тисяч кілометрів.
Я насправді неймовірно гордий, тому що можу бути частиною такої команди. Перш за все, я люблю велосипед і я люблю свою батьківщину Україну. Ми доведемо, що ми частина Європи, можливо, навіть та найкраща частина Європи. Нас дуже гостинно зустрічають, і ми надіємося на подальшу підтримку в всі послідуючі дні. Дякуємо вам всім. Дуже приємно, що ви не залишились осторонь цього важливого міжнародного соціального європейського проєкту, такого як благодійний велопробіг українців Європи. Ми будемо продовжувати рухатися до нашої мети, подолаємо всю дистанцію в 10 тисяч кілометрів і обов'язково зустрінемося з вами в місті Одеса на День Незалежності України. Слава Україні! Героям слава!